зупинився. Говорить, якби людина. А із малого віконечка, а із комори, вінок цибулі великої добірної дивиться. Упав трихонів зір на тую цибулю. Тієї ж такі ночі цибулі не стало. І віконечко розбите. Літо минуло у безвладді. Без царя, тобто. За інерцією колгоспні громадські пастухи продовжували свою руїнницьку роботу. Але коли хтось із хутора брався за вила чи за сокиру, то відступали без ексцесів. І нікому не жалілись, не доносили. Історія суспільних формацій свідчить, що в паузах між царями у безвладді якби формальнім, і такі випадки бувають, трапляються. Уже вийшовши із лікарні, оклигавши до звичного стану, раннім ранком на Спаса, 19 серпня, я випадком переходив у селі сільський парк. Сад, де колись розташовувалися панські покої, офіцини. А тепер стояв пам'ятник вождеві усесвітового пролетаріату. І зір мій упав, завважив і розумінню передалось, що вождь має досить кумедний, комічний вигляд. Хтось наклав на його міцну, вражаючу лисину великого кашкета на бакир. І на плечі щось наопашки накинуте, лахманка якась. У ніздрі, наче, втикнули велику сигарету-самокрутку із газети. А під правою рукою маленький червоний прапорець. І став вождь усесвітового пролетаріату у цій широкій кепці на бакир, якби тракторист, гриць чупрастий, взірця 1956 року. Я ще раз озирнувся, зміряв поглядом висоту і подумки прикинув. Для того, щоб отак нарядити вождя, потрібна була драбина. І то висока драбина. Але тут же поспішно і став віддалятися від пам'ятника, щоб ніхто не заскочив мене у цьому місці за розглядуванням. Із пам'яті прилинуло, спогадалось мені Марксове висловлювання про те, що людство зі сміхом прощається зі своєю колишньою формацією. Минув проте ще рік, як однієї темної неприглядної ночі пам'ятник крадьки звернули, накинули ланцюгового хомута на шию і поволокли лугом аж до дальнього глибокого озера, та й укинули там у саму глибінь, записавши при тім координати того озера, щоби, як треба буде, і знов із озерного дна дістати, та й до нового функціонування поставить, покликать. Хоч і самого Перуна повернули, але як це незвично, коли масивні брили повергають. А що за тим? І тут у розмишлення мої нашого дядька Лева Рудова примовка лине, увіходить. Як він стопочку випивши оповідає. От що, приміром, вся людина у світі варт. А приміром, зовсім нічого. І жестикулюючи над столом, показував на мигах. Ось чоловік стоїть, а взяв його, перевернув, і на тім місці маленький гачок став. При цьому Левко лукавенько сміявся цілим лицем із своєї винахідливості і провадив жестами і словами далі. Ось кізячок маленький стоїть. Перевертаємо його, аж замість нього чоловік повстав. Кізячок і знов людиною обернувся. Але серце моє тривогою обнялось. І підказувало мені, а висновувало, що це не добрий знак, коли глузують із пам'ятників. І тоді, того ж дня, повернувшись на хутір, зробив
початок нової ери. Той запис потім викрадуть разом із зошитом. А через кілька днів найстаріша наша хуторянка Волохата Пріська, яка притьмом була глуха на ліве вухо і зовсім темна на праве око, але найзіркіше од усіх бачила і найвиразніше чула, рознесла по хутору новину. «А чи цули ви, що наче б більшовицьке барахло ділять?» Та наші хуторяни не стих, не на тих напали. Упродовж усієї довгої історії хутора вони звикли до того, що оббирають, грабують тільки їх. І ніхто із наших поселян на те більшовицьке барахло не полакомився, щоби іти, бігти та й брати участь у його дільбі і перерозподілі. Наш хуторянин гордий. Він на чужеє не ласий, не спокусливий. Наступна осінь і зима минули мирно і тихо, осяяні ніби й надією, у яку проте мало вірилось. Розсудок об реальність відбивався і спротив чинив ейфорії. Весна 1992 року принесла для мене дві істотні несподіванки. Перша несподіванка позустріла, застала мене ще у селі, коли я не сягнув іще своєю присутністю хутора. Мені сказали, що хутір наш, вірніш, землі нашого хутора уже передані новому хазяїнові. Кошару для колгоспної худоби вже розібрали і жердя повивозили. Дошки люди порозносили і роверами порозвозили іще раніше. А хутір і хуторяни наші взяті були ніби у лищата. Акція ся учинялась у руслі вимог новітніх гасел. Коли було кинуто клич, нас може врятувати тільки приватна власність, а нагодувати людей відповідно може тільки фермер. Утопаючий завжди хапається за соломинку, вважаючи, що це все-таки ліпший вибір, аніж визнати себе приреченим. Нове гасло зазвучало напрочуд незвично і дивно. Аж довколишній світ здригнувся і втратив якби свою дотеперішню відносну комфортабельність. Але, очевидно, у такий спосіб осягає людська свідомість усі нові гасла. Он і Іван, сусід наш, уже як паралізованим був 6 травня 1983 року, розказував мені, як незвично зазвучало для наших краян принесене у вересні 1939 року новою владою гасло «Що твоє, то і моє, що моє, то не твоє». Основа теперішніх приватизаційних процесів випливала із тодішніх гасел, хіба мала деякі видозміни у практичному застосуванні. Ну, як би це пояснити популярно, на взірцеві? Ось візьмемо факт. На Добродієві Н висить свитка, яка називається колективною власністю. У дусі сучасних вимог беруть цю свитку, здирають із Добродія Н як колективну власність і натягують її на Добродія М, який тут же її і приватизує. Майно, по суті, залишилось те ж саме. Просто змінилась форма управління цим майном. Названа свитка висить уже не на Добродієві Н, а на Добродієві М. І здерти її вже ніхто не в силі, оскільки останній має на свитку приватизаційний сертифікат. І власність – це вже не колективна, а приватна. Щоби здерти означену свитку із Добродія М, треба чекати появи нових гасел. Процес пішов. За прогнозами наших сучасних економістів, свитка на Добродієві М має шалено запрацювати і дати імпульс бурхливому, небаченому досі у світі зросту виробництва. Процес отакий наша преса інколи називає прихватизацією.
Звучить воно часто на велелюдних зібраннях з вуст управників і на сесії Верховної Ради. Вимовляючи його, роблять на тім слові відповідний фонетично-інтонаційний наголос. Але уявіть собі зворотній варіант. Що котрийсь би із наших хуторян попхався би, порипався б, багатство того просить, допевнюватися. Із такого неодмінно насміялися б. Якщо не покликали б до трибуналу, то, напевне, це як пить дать, послали б до нього околотошного. І той знайшов би брашку та завів би справу. І тоді бідолашному нетязі уже не до землі, і тим більш не до приватизації було би. Що й казати, процеси приватизації, як рівно ж і спонукальні способи інтенсифікації виробництва, не нашого мужицького ума діло, тим більше хуторянина. Багато званих, мало вибраних. Усе багатство розбирають, які приватизовують тільки вибрані, які вже мали певні заслуги перед батьківщиною і відповідними структурами у минулім часі. Або ж такі заслуги мали їхні предки. Друга несподіванка глибоко і болісно вразила моє серце своєю жорстокою конкретикою. Щоправда, у новітніх часах, в епоху лібералізації, що ось гряде, я вже багато начувався про грабунки поодинокі й масові. Там і там ото під лісом бабусю до бантини підвисили і дочиста пограбували, а в іншому місці самотнього старого парня догола обчистили і нагим побитим посеред хати заставили. Але учинене у батьковій хаті перевершило усі мої уявлювання. Це був незвичайний злодій. Нападники шукали рукописів, і всі виявлені рукописи забрали. Це був трус особливий і надто прискіпливий. Брали також і ужиткове щось, котре на очі потрапляло і новіше було. А власне, там і брать не було чого. Але навіть у найубогішій хаті щось дає. Із речей найбільше жаль було мені нових штанів і дорожньої сумки. Їх я купив восени 1991 року у Калінінграді, колишнім Кенігсберзі. І невимовно тішився, що ось діждусь літа, задягну нові легенькі зелені штани, і плоть моя не запарюватиметься у спеку. Мрії, мрії. Де солодощі ваші? Повік запарюватись мені тепер у грубих і з латками штанях. Все із тією ж зашмальцованою жебрацькою торбиною в руках. Але не в тім то ще річ. Напади на хату стали повторюватись у якійсь дражливій послідовності. Досить мені було на короткий час відлучитися від хати, як нападники вже й вибивали вікно та й улазили в хату. Шукали все тих же рукописів, а забирали усе, що під руки потрапляло. Забрали сокиру, пилу, молотка, цвяхи, голку, кравецького метра, миски, ложки і так далі. Я застався зовсім безоружний. Вікна я позабивав дошками, але й ті дошки відбивають та кидають до потоку. Ніде дощок узять. Коли вітер, то в хаті не втриматься. Такі сильні протяги. І читати чи писати мені у хаті тепер темно. Крізь шпаринки між дошками небесне світло проникає слабо. За останні 5 років я неймовірно, не по вікові, змарнів, зістарівся і став якби зацькований. Стільки страчено здоров'я і часу. Пішли літа марно з світа, як лист за водою. Як і меланчині. Не до писання вже і не до читання. Усе моє убоге полатане багатство на мені. І то увесь час вважається мені, що все полюють невідступно за
а мене самого поведуть до трибуналу. Латану свитину з каліки знімають, з шкурою знімають. Завіщо? А все ж за тії рукописи. Слідство учинять, процес заведуть, і все випитуватимуть, і з душі моєї вивертатимуть, де я тії рукописи позакопував. Останнє відро і останнього заступа – це усе, що залишилося при мені від спадкового і нажиточного, я, коли віддаляюсь від хати, потайки відношу то до одних, то до других дальніх хутірських сусідів на пересхоронок. І все видається мені, що як дізнаються, де воно моє переховується, то також і це останнє у сусідів видеруть. А тут іще чутки із дооколу линуть, до хутора повзуть, із дооколишніх сіл, із містечка, із новобудов. Як там і там, ото в одну ніч, за ніч одну подумати тільки, трьох, вважай, новосельців обезоружили. В однім домі мулярку розвернули, дверцята, духовочку, шибрики усе чисто повидирали із муру, а в другім – в столярочку новеньку, жовтеньку. Вікна, двері акуратненько із завісів ізняли, якби їх там і не було. А в третім гладеньку білоцинкову бляху з даху зняли, наче ще і не накрив своєї хати хазяїн. Знаю, у прискіплиця, котрого одразу ж і згладжувальне побіжить і постелиться, і що, мовляв, твоє відро, заступ, молоток, голка чи нитка – супротив мулярки, столярки або цинкової бляхи. Помовчав би, як у анекдоті тім. Коли молився у голос на прощі один неборак о 13-й зарплаті, а до нього тут же й вусатий грузин підійшов та й каже: «Злюшай, душе любезний, проваливай отсюда, перестань пространстві мелочами засарять. Я от уже неділю молюся в Волге. Тепер вважай о Мерседесі чи якій-то іншій іномарці. Але тут як сказати? Може, мені моя голка над усі цинкові бляхи світу вартніша? Бо нічим буде латки пришить. І не про моду чи пак пристойність йдеться, а о тім, що шпаркий вітер крізь дірки у штанях грішне тіло провіюватиме. Так що у цім моменті ще порозмишляти треба. Бо як і пожертва чиясь, лепта од динарія вартнішою буває. Так і статок малий у очах і серці власнім вивищуватись може над усі багатства світові. Або що, наприклад, я варт без заступа чи без відра. У цім єдинім відрі я ношу за кілометр од найближчого сусіда-хуторянина воду для пиття. У потоці вона брудна. Її використовують цілковито для технічних цілей – прання, миття і так далі. Своя криниця вже давно засипалась. Верніш, засипали її пастухи. Все у нас звичай такий тепер по хуторах існує. Криниці засипають, щоб основу життєдіяльності паралізувати. Спершу беруть, виважують із землі дерев'яного нужника – який він там уже є, та її укидають його цілого у криницю із вмістом своїм. А потім уже ріжними нечистотами ще її осібно засипають. І спершу такий дух гострий випромінюється із криниці, що у цілім дворі чуть. Але поступово потужні земні надра всмоктують у свою могутню утробу сі нечистоти, і дивись, із криниці вже її очерети бліді прокльовуються, до сонця стремлять, щедро змащені у своїм корінні гумусом. Природа, вона така, як не збиткуюсь над нею, але вона мовчки, наче, але неухильно одвічний поклик до життя у нових формах являє. У цьому ж єдиному відрі час від часу я перу свої убогі латані-перелатані лахманки, мию ноги і так далі. А в єдинім позоставленім банячку варю собі на розбитій плиті бараболю. Щоб зварити щось іще,
бо ніякого іншого череп'я у хазяйстві не позосталося. А рівно ж, як і виделки, ложки чи шклянки там. Усе начисто порозбирали. Або побили на друзки, котре до биття годне було. Погнули в гармошку, котре. Що склеювання в реставрації, воно вже і не підлягає. Та й варив і їв я в основному в останні 4 роки бараболю. А ще хліб, якщо правда заставав його у бригаднім магазинчику. До того магазину треба було йти верстов 4. І коли приходив, добувався ніби до мети, то найімовірніш на мене очікувало 2 можливих варіанти. Або хліб уже розібрали, або іще не привезли. У першому випадку чекати, звісно, було безпідставно. У випадку другому теж майже завжди очікувала поразка. Можна було стратити цілий день, а хліба так і не привозили. Як правило, хліб завозили сюди не о певній визначеній порі, а кожного дня по-різному. Тоді вранці, тоді о полудні, тоді ще ввечері, або й зовсім не привозили. Ну, це щоби збити з пантелику дальніх охочих до хліба. Усіляку іншого родину – огірки, помідори, моркву, капусту і так далі, хоч я і культивував, і садив, сіяв, у мене забирали. Зривали, щойно плід з'являвся і малої стиглості досягав. І картоплю викопували. Але не начисто. Щось іще і мені зоставалося. Отакого пісного вбогого харчу я не знав від війни, від дитинства. А я цілковито упав на силі. Ноги стирчать, як цівки. Один живіт випинається, і телес зробився, якби, рахітичний. Тож недаремне написав колись поет шістдесятних, що рахітичне моє покоління. Не раз линула із світових просторів, надходила до мене думка наважитися та й у милостину, жебракувать піти. Мов, випросив би в кого заможнішого, зажиточнішого, що. Але одразу ж і пострашився цієї своєї мислі. А ну ж, що випрошу я там чи не випрошу? Що матиму чи не матиму із того, а мені усе те є можливе авансом у сукупний душовий доход приплюсують. Та й позбавлять мене права на льготи і субсидії. І переступлю я межу малозабезпеченості. І уступлю поза межу повної багатої забезпеченості. А так, якщо не самі льготи, то хоч право на льготи маю. Панів зате там мордували і смажили зо всіх боків, що людям льготи не давали і ставили їх за скотів. Примітка. Рядки із Енеїди Івана Котляревського. Цитується за пам'яттю. Якось одного разу зайшов я був до сестри, а вона поставила на стіл передо мною миску наваристого густого борщу і ложку поклала. Узяв я ложку, зачерпнув, до рота поніс, мені аж дух перехопила. Така лоскітливо-манлива теплість по утробі потекла. Але тут же і схаменувся, сахнувся, та й ложку і знов на стіл поклав. Думка зостановила. Ану ж, і оцей борщ мені у сукупний душовий доход, як подароване, упишуть. Ще й з накрутками на м'ясо чи на перець, там яких і не було. І не викрутися вже по тому, бо як знать, що там із тим борщем у твою пельку, у душу могло піти, улитися. Сестра очі насторожено догорі. Поїв би, чого ти? А нічого, ситий, кажу. Та й устав із-за столу. А то зовсім недавно у Центрі соціального захисту мені, як у жертві Чорнобиля, соціалістичного і постсоціалістичного режимів, інвалідові у перший єдиний раз за довгі роки перебудови і не менш прекрасної епохи лібералізації урочисто вручили пакет. 1 кілограм твердого голландського сиру. Ніздрювати
як останні маленькі сиві острівці злюденілого снігу. На дні затінених ярів і балок світяться супроти по-справжньому весняного уже сонця. Крізь плівку яснів також великий виразний напис. «Подарок народа і правительства Італії». Так і було написано. «Народа» з великої літери, а «правительства» з малої. Уже значно дрібнішими літерами – «гуманітарна помощь СССР». Оце останнє насторожило мене. Сир і справді був твердий-притвердий. Зацвів сиво вже. Подумав, мимоволі думка потекла. Ті, кому продукт призначений і адресований був, уже більше і з'їсти не змогли, хоча й сподівалися. Людина ж не звір, більше можливого не з'їсть. А спродати, то хіба хто таку сиву твердість уже купить? Та й мав намір спершу той сир викинуть. Ще й згадав при цім, як котрогось-то року із означених епох до нашого старининського одинака Гордія прийшла німецька делегація у супроводі сільської управи. Продуктовий набір уручать. Гордій ніби і прийняв той дарунок. Але тільки делегація з двору виступила і віддалятися стала, як одинак пожбурив той дарунок з усієї сили Новгород. Аж один німець, маленький рудий, озирнувся. Але тут же й уперед спрямував цілою своєю малою потугою, поспішливіш віддалятися став. Довго потому дітлахи тоненькі кільця ковбаси, цукерки та пряники у снігу визбирували. Але тут інші спогадування із глибин моєї вже старіючої пам'яті зринули. Як у юні роки я марив Італією. Це була дивна сторона моєї яскравої мрії. Де високе голубе небо, синє море, і над усім тим лине безкінечна пісня. І от через шану та любов до того дивного краю і його народу я не міг не з'їсти цього сиру. Хоча по тому і не рад був. У мене не жарт, серйозно і надовго розболівся живіт. Усі мої черевики давно порозлізалися, порозходилися і попротоптувалися. Протікають, вірніш. Щозими через це я тяжко застуджуюся і кашляю. А проте, яким би наївним у житті не був, але і я осягав своїм куцим розумінням, що добрі люди не тільки оті заграничні сири, як ті ворони, їдять, а й у одежі, у строях заграничних давненько ходять собі, походжають і шпацирують. І взуття, черевики жовті, модерні, на рантах візерунчастих, на свої невитончені постсоцреалістичні ноги узувають. Я заздрив кожному із таких перехожих. Не о моді річ у моїх мізках прокручувалася, а тим, що такі черевики не промокають. І ноги у них взуті сухі, а хоча б і по калюжах стрибав. І давненько завертілася у моїй куцій голові зухвала мрія. Якби мені хто такі черевики подарував, нехай ходжені. І мрія та з кожною зимою сильнішала, що ж я насмілився звернутись у відповідні центри. Чи не змогло би яке ото царство заграничне, заморське, зважити на мою високу мрію і передати мені у дарунок описані черевики? Навіть у демократичні центри звертався. Та на мене тільки подивовано зводили очі і лицем їхнім прошмигували ледве видимими тінями скептичні лукавинки. Та й ховалися довкола вії побіля вуст, імпульсивно посилаючи у мою свідомість однозначне розуміння, що нема у світі, на нашій великій планеті, такого царства.
Хоча і мрійник, але і реаліст я. Бо думка моя тут крутий поворот робила. І розмишлення уже йшло о тім факті, що взуттєва фірма «Цебо» ніби контрактувала у Латинській Америці маленьких бичечків. Ось телятко уродилося, не встигло своїми невинними оченятами на білий божий світ глянути, а як бичечок воно, то вже й мічене, законтрактоване. Його виокремлюють, ставлять у певні умови, у відповідний режим, прогулюють по схилах кордильєр, по пагірках і долинах, щоб у його плоть обвівали гірські вітри і шкіра ставала, щоб ідеальною. Тішиться життям і білим світом отакий бицьо-вундеркінд. Ані гадки у простім своєму умі не був, допускаючи, що ось настане судний день, спланована мить у режимі. Здеруть із нього шкуру, та й ляже вона по обробці десь у далекім світі на ступні двоногих зухвалих зверхників. Пригадую, як узимку 1951 року ходили голова із бухгалтером по хуторах та й спонукували наших хуторян добровільно-примусово контрактувати до колгоспу теляток. Без винятку бичечків і теличок. Живих і ненароджених іще. Мертвих тільки ні. 6 березня 1951 року батько, безвільні уникнути наступу агресивної спонуки, законтрактували іще ненароджене телятко. А 21 березня 1951 року воно й народилося. А що ж то було за дитятко? Мурий бицьо, ставний, а ноженятка які, а ріжки. Ціле літо я кохався у нім. Що смачнішого, травички, зілля нарву, та й усе йому. Скоро на пашу пішов. Досить мені було присісти чи прилягти на сіножатці, як мурий уже й до мене спрямувався. Руки, ноги мої своїм язиком, лопаткою шорсткою, вилизує. І от коли 19 вересня 1951 року, на чудо, я повернувся зі школи додому, то гірка новина несподівано вразливо діткнулася мого серця. Сьогодні батько відвели законтрактованого мурого на колгоспну ферму. Я плакав, і сльозам моїм не було дна. Але у тім випадку іще жевріла надія, згідно наслідків Соломонового рішення, допоки в невідомості житиме. Цим же законтрактованим латиноамериканцям момент смерті означений був уже у моменті їхнього народження. І от став я тепер якби потеряний. А ніяка робота до рук не кладеться, бо жодна перспектива спереду не проглядується. Жодного імпульсу до процесу інтенсифікації виробництва і не спалахне ніколи за останні 5 років. Ось присів на кульгавому ослінчику посеред двору. Природою милуюсь. Нехай там собі й що буде. А все здається мені, що прискочать да висмикнуть із-під мене ослінчика. Напроти нові хазяї бараболю вибирають із-під машини. Музику вімкнули, пісню почали. Ой, на горі та й жінці жнуть. А попід горою, яром долиною, козаки йдуть. Попереду Дорошенко веде своє військо хорошенько. Ось усміхнений новий хазяїн хутора маршовим кроком імітувати став, як він попереду йде. А за ним челядники його, якби й направду самий Дорошенко. Як інсценізація закінчилась, то й віддалились. Це нарочно так перед очі, щоб бачив. І знов вистояна осіння тиша залягла. Я Вергілія почав читати. Перший
найкращий для нещасного роду людського день проминув. І спогадалося мені нараз, як був колись я отак у минулі епохи на дужому і ще не кульгавому ослінчику посеред двора сидів та й читав Овідія. А до мене Марко надійшов, свій товар у нашому садку пастись полишивши. У вишневому саду я ж твого коня пасла. Зіперся на свій костур. Палиця велика, царська, дубова, кована. Заглянув у книжку та й каже, наказує мені. Ану, вголос прочитай. А чи знайдеться такий одважливець у світі, щоби царського наказу не послухався? Ну, хіба у казках тільки. Я став читати Овідія у голос, краєм правого ока завважуючи, як Маркове лице випростовується і застигає у скептичній посмішці. Лице набрало простодушного, потішливого вигляду. Я довго подивовувався по тому, яким же дитинним, простодушно-наївним у незнанні може бути обличчя у царя. Бо чи ж знайдеться на світі цар, який хоча б подумки припустив, що існує або існувала колись якась мудрість інша, вища, аніж його царська мудрість. Але і це вже за далиною, як спомин. Спомин про золотий вік. І все пережите, як спомин про золотий вік. Бо хіба то не розкіш була за царя Марка, коли до ноги витоптувались худобою город, садок, двір, а хата, єдина хата, залишалась недоторканою автономією? Розкіш? І ще яка розкіш? Нехай би мені тисячу і тисячу разів витоптували все, і городи, садок, і двора, аби тільки хати не торкались, не займали. І тут і знов повчальність наших предків прилинула до моєї свідомості. І в пам'яті спливло, як хуторяни наші більшовиків розхвалювали у передчутті нової ери, що і землю, і чоботи, і кожухи вони роздаватимуть, як у край наш увійдуть, вступлять. А хуторянин один, Митро, наслухавшись тих див уявних, зітхнув тяжко та й каже, «Ех, нічого я не хотів би, ані кожуха, ані чобіт, аби тільки мені більшовики хату поставили». Хату маленьку, курника він мав. Хата, отже, виходить для чоловіка понад усе. Поставили, як узули в постоли влітку 1954 року. Да й стали ноги забивати молотком, згинать, бо мала виявилась, дощок не вистачило. Нарозмишлявся я, та й осягати своїм старіючим розумінням став, яка це велика, могутня, естетична сила. Сила краси заложена, міститься, захована у спогадах, у пережитім. Адже це завжди як спомин про золотий вік. Спотикнувся на тім розмишлянні. Та й проглядування моє у перспективу полинуло, занурилось. І вжахнувся я, одвидив, і подумав, діждусь, може, іще, що і цей, теперішній момент, коли сиджу іще посеред отчого двору на кульгаві мослінчику, буде виявитися також, як спомин про золотий вік. Такі наївні сі люди. Після спекотного тижня, у середині травня,
почалася затяжна смуга доволі прохолодної весни. Уночі повів і в нагородах поникла і потемніла квасоля, що так зухвало була вже викинула свої ядрині зелені листочки. Потемніли гарбузи, зжовкли огірки. Що не день новий, то й хмуриться, супить брови на бурмосине небо. Сьогодні зранку потепліло ніби, почало млоїть і хилить на сон. А пополудні вийшла із-за ліса синього густа темна хмара. Та й почала розростатись на півнеба, густої темної барви своєї при цьому не втрачаючи. Тільки посередині, унизу і книзу, якби світліші олов'яні пасма попустила. Такі білуваті пасма іще пускає темна хмара перед ураганом, або коли смерч має проноситись. А в скорім часі її блискавка несподівано змигнула перед очима, і грім свій розлоговладний голос подав, не забарився. Загоготіло розкотисто у переливах. Хутко й вітер шпаркий налетів. Зелені дрібно берези під вікном розмаює. Це як уже хмари усе небо зайняли, розходитись ушвидше, ніж стали, бліднуть почали, свою густу темну барву втрачаючи. Перші великі краплини упали, вдарили упевнено і попереджувально. Та й понеслося. Задріботіло у танці швидким, у герці непроглядуванім. Злива. Крізь вікно дивлюсь, світ удалині сивий став. І зблизька сивий. Поріллі чорні, тільки видно, як шалений танок звершується у ушвидченім шаленстві своїм. Це вже не те тобі, що спустила хмарка на луги мережені подолки, а блискавки небо і світ цілий крають, а громи гуркочуть розкотисто на хуторі весняна злива. На пошматовану у давніші урагани стріху клуні зирк, око моє побігло, а там у ямочках, у звивинах вже біло. Якби маленьких яєчок білих кубками понакладав хтось. Град. На траву у дворі за тим зирк, а в ній град білий відбивається. По часові певнім. Вишугування вітру стихати, заспокоюватися стало. І сивина у далині, у глибині простору рідшає, розсіюється, випрозорюється відтак. Посвітлішало, заясніло. Час спокою настав. У природі і у людській душі. Заодне лиш тривога. Чи град городини не побив? А не повинно б? Градові яєчка дуже маленькі. А я відходжу від вікна, та й полежать, отпочить у заспокоюванні душі, поки що буде. У свій вбогий барліг віддалився, поки дощові струмні збіжать, щоби вийти городи оглянуть. Аж тут сінешні двері, риб. Я схопився з лежанки, та й до дверей спрямувався, посеред хати став. І позустрілися ми, мати фермерова. Буряки просапувала, сухенька вся. Одіж на ній робоча й не промокла. А я під клонею стояла. Там одне затишне місце ще є. А чи град рослинності не побив? А ні, він маленький. Тільки холодний-холодний. Холод на землю із дощем і градом великий спав. За руки хапає. Чи не мав тебе, Гандрію, якої теплої одежини? Я у голові своїй, у думці проглядування уявно розпростер у пригадуванні. Та й кажу по паузі, ні, нема. Таку хвайку яку-небудь стару, лаха якогось.
Ні, нема, кажу. Усе моє не мені. Це як отой Серафин став, щоб із нього розтрату 2000 рублів стягнуть, а він і каже: усе моє на мені. А хата знаєте де? Та невже немає якогось старого лаха? Ще пробує наступати вона, мати фермерова. Я з Мірковою у павзі: а таки нема. Затим розважливіш: дощ уже стих і не буде більше схоже. А в ході, як додому йтимете, то й розігрієтесь, і не буде холодно. Та вже ж літо, не зима. І як стала віддалятись сяя фермерова мати, і я поглядом проводжав її у ході, то все здавалося мені, що от рухається, відходить вона, а над нею знак запитальний завис, та й також рухається, ніби у ході, що пожалів я якоїсь теплої лахманки. Я знову став проглядуванням своїм у думці перебирати благі пожитки свої. А таки направду, нема чогось такого. Усе новіше та вартніше, рівно ж як і речі ужиткові ріжні, під час минулих розбоїв хати і хутора повидлубували, повисмикували та й позабирали. Старе латане-перелатане просто розпалося. Уже латки на нім перестали держатися. І от клопіт маю із людьми майже щодня. Із пастухами. І з тими, що роблять шкоду, і з тими, котрі ще шкоди не зробили. Як вони до мене пристають? Ось хочу у борку жердину зрубати. Так може б ти мені, Гандрію, сокиру на годину позичив? А де ж та я сокира у мене? Її давно добрі люди забрали. По якимсь часі знов. А може б ти нам стопки, Гандрію, дав? На природі отпочить зібралися. А воно який там відпочинок? Літра на 3. А все одно із шийки не випадає смоктать. У стопці ж воно культурніш. Та ж ті стопочки у домі давненько вичистили. Беріть он слоїка півлітрового. Та, слоїком. Слоїком воно трохи не те. Ну, воно можна і слоїком, якби літрів зо 3 чи 4 було. А то всього ж одненька. Про часничину, цибулину, редиску, огірка чи помідорину, якби вони зав'язалися, мене не питають. На закусон беруть із мого городу, мене не питаючись. Це як один молодик зухвалий, далекий родич наш, позустрів мене недавно у селі та й при людях з розгону бац мене кулаком у груди. «А помниш, старик, як я у ваш садок підлітком ватагу хлопчаків привів, як із гілляками яблука ламали, а ти проганяв нас. Я ще тоді тобі сказав був, або я до кого в садок зайшов, я до роду свого зайшов. Хоч і дальній рід, але я помню». А в думці подумав тоді: ось виросту та й нагадаю тобі про все. При людях стусана дам. «Да, старичок, од роду не можна відказуватися». Та й знову бац з розгону кулаком мені у груди. Про хліб, про кришан сала і кусень хліба на закусон часом запитують. І знов возадачіння повергають сутність мою. «Та де ж у мене ті свині, щоби сало було? А й хліба вже 3 дні нема. Задощило, і поросіп мені поміж травами ні в чому до магазину в світ широкий вийти. Бо як останні єдині туфлі свої носаки пороз'являли і їсти попросили, то я відніс їх до шивця. За 5 гривень він склеїв їх. Але попереду, щоб я беріг ці туфлі, як зіницю ока. Тобто, щоб у мокре не ступав і по мокрому не ходив. Бо одразу ж і розклеється, а тільки по сухому. Отож чекаю сухої погоди зі своїми останніми туфлями. Вже і крупів, і приварку нема ніякого. Але не біда. Їм листя кульбаби, молочаю, кропиву їм. Десь вичитав був, що ці рослини мають найбільше вітамінів і взагалі усіляких інших
елементів. Ємлям, крапіву, сирую. Пояснюю сим прошакам. А тут уже й інші підступають.